Я вітаю вас на Інтері. Говоримо про перші новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Двох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Ворог двічі відкривав вогонь по позиціях армійців. Зі снайперської зброї бойовики атакували поблизу Мар'їнки, а по Авдіївці били зі станкових протитанкових гранатометів. Понад 4 тисячі порушень режиму тиші на Донбасі зафіксували в ОБСЄ від початку весняного перемир'я. Це окупанти ведуть обстріли з усіх видів зброї, зокрема заборонених Мінськими угодами. Нагадаю, черговий режим припинення вогню набрав чинності опівночі 8 березня. І він є безстроковим. У Львові до реанімації з ускладненнями після кору потрапили двоє дітей. Зараз вони в тяжкому стані. Хлопчик, якому немає 3 років, перебуває на штучній вентиляції легень. І це попри те, що майже місяць в області триває масова вакцинація від цієї хвороби. Чому люди не поспішають робити щеплення? Дізнавалася Христина Гашенко. У коридорі відділення інтенсивної терапії рідні хворого на кір хлопчика чекають лікаря. Мама та дідусь, ледь стримуючи сльози, жінка розповідає небагато. Каже, спочатку захворіла вона, потім занедужили двоє синів. Була дівчина з села, заходить переді мною. Я заходжу в лікарню, ходила в аптеку, заходить вона переді мною. Вона обертається, бачу, в неї висипка, в неї кір. З того часу до 2 тижні в мене кір. Через 2 тижні після того, як в мене почався кір, діти захворіли. Старшому хлопчикові Наталі 4 роки. Зараз він в іншій львівській лікарні. Стан стабільний. Молодшому немає й 3. Дитина в реанімації вже 2-ю добу. Обидва не вакциновані. То дитина все вже бавилася, все. Стало зле, і все, ніхто не той, то не дай Господи нікому. В обласній інфекційній разом із сином Наталі в реанімації 4-річна дівчинка. В обох тяжкі наслідки кору – запалення мозку. Коли їх привезли в лікарню, кажуть медики, у дітей були судоми з омління. Особливо відмічається важкий стан у дитини хлопчика, якому 3 роки. У нього відсутнє самостійне дихання, неефективне, порушення життєвих функцій. Є також наявний коровий гепатит, тобто ускладнення найгрізніші, які тільки можуть бути при кору. З різними ускладненнями після кору до лікарні за 2 місяці потрапили вже 6 дітей. Хоча нині в області масово щеплюють дітей від цього інфекційного захворювання. Протягом місяця медики мали використати 50 тисяч доз, та поки що укол зробили 20 тисяч людей. Інші мають свої причини не щеплюватись. В це число увійшли люди, які за цей період перехворіли на кір. В це число увійшли люди, які ніколи ні від чого не вакцинуються. І в це число увійшли люди, які, в принципі, не реагують на звернення ні на медиків, ні на вчителів. Вони і не погоджуються, і в той же час письмово вони не відмовляються. Львівщина серед лідерів за рівнем захворюваності на кір. Від початку року в області занедужило 4 тисячі людей. Більшість із них – діти. Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер. Львів». На Рівненщині в Острозькому училищі під час занять розприскали невідому речовину. Кілька учнів потрапили до лікарні. Подробиці інциденту далі в сюжеті. Матеріальний тиск 115 на 80. Для твого віку це є норма. Другокурсниця Марія в медпункті перевіряє тиск. Мені стало погано, в мене голова закружилася, я пішла до медсестри. До Мар'яни Святославни, і вона мені поміряла температуру. У мене була температура 37, дали мені таблетку. І тоді мене швидка забрала. Разом з Марією до лікарні забрали ще 7 учнів училища. Вони скаржилися на пирхоту в горлі, кашель та подразнення очей. За добу їх виписали. Стан їх був неважкий. Вони в нас йшли як легке отруєння інгаляційними парами. Це не є паралітичного дії, це не є довготривале отруєння. Це легке отруєння, яке легко проходить. Невідому речовину хтось розпилив у вестибюлі навчального корпусу. Як зайшли в самий корпус, ми відчули дуже поклов в горлі, і потім ми сильно почали кашляти. І потім ми зрозуміли, що це щось в повітрі, тому що кашляли вже всі. Інцидент стався після 5-го уроку. На той момент у цьому корпусі перебувало близько 100 учнів та викладачів. Перше, що приходить на думку, це евакуювати дітей, що ми зробили. Практично там більше 5 хвилин у нас не зайняло. Всі вікна, які в нас відкриваються, все провітрили. Ну, звичайно, були визвані і певні служби. Поліція та рятувальники обстежили територію закладу і дозволили відновити навчання. Більшості учнів пощастило, що на момент інциденту вони були на обіді.
У нас у цей період була велика перерва. Ну, як ми її називаємо, обідня перерва. В основному маса дітей була в гуртожитку, вони обідали. Тут взагалі було пусто, не було дітей. Хто розпилив газ і який саме, поки що невідомо. Це намагається встановити дирекція закладу, з учнями проводять профілактичні бесіди. Ті студенти, які надихалися найбільше, зараз на лікарняних. Їм сказали, що сьогодні відлежатися, так як вони все одно були у лікарні, не вдома, не комфортна обстановка. Вони поїхали додому до батьків, щоб батьки за ними спостерігали. Тим часом газову атаку в Острозькому училищі поліція кваліфікувала як хуліганство. За такі розваги жартівника, якщо знайдуть, можуть оштрафувати. Якщо ж він неповнолітній, платити доведеться його батькам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. У Чернівцях на хабарі спіймали викладача місцевого вишу. Співробітник кафедри військової підготовки домовлявся з працівниками військкомату та лікарською комісією, щоб допомогти хлопцям ухилитися від призову в армію. За це просив 1500 доларів. Упіймали здирника на гарячому. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Новий порядок виплат багатодітним сім'ям затвердив уряд. До 1 грудня сума зросте і становитиме майже 1800 гривень на одну дитину. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. Гроші виплачуватимуть, починаючи із 3-го малюка. Загалом цьогорічне соціальне забезпечення дітей держава запланувала понад 2,5 мільярди гривень. Кожна багатодітна сім'я отримає на 3-ту, 4-ту, 5-ту і наступних дітей до 6 років щомісячну допомогу від держави в розмірі прожиткового мінімуму на дитину до 6 років. Європарламент визнав Росію головним джерелом дезінформації в Європі. Задля боротьби з російською пропагандою депутати закликали розширити оперативну групу зі стратегічних комунікацій у повноцінну структуру в рамках Європейської служби зовнішніх дій. Також серед загроз – Китай, Іран та Північна Корея. Щонайменше 8 людей загинули у нігерійському Лагосі внаслідок обвалу школи. Під руїнами опинилися більше як сотня учнів. Майже половину вже вдалося дістати живими. Усіх доправили до шпиталю. Решту шукають. Місцеві зазначають, що 4-поверхова будівля перебувала в аварійному стані і ще торік її мали знести. Це сталося вранці близько 9-ї години. Ми всі жахнулися. Раптом почули бах і побачили, як падає будівля в комерційному центрі Ітафаджі. Усі збіглися, щоб допомогти постраждалим. Багато дітей були травмовані, адже на перших 2-х поверхах розташована школа. Також тут був дитсадок для малюків. Чимало дітей досі лишається під завалами. 10 людей загинули внаслідок стрілянини у бразильській школі. 6 з них – діти. Трагедія сталася у місті Сузану в штаті Сан-Паулу. 2 озброєних підлітків увірвалися до школи вранці під час занять та відкрили вогонь. Після цього обидва вкоротили собі віку. Деталі злочину розслідують. Це сталося на великій перерві, коли діти обідали. 4 старшокласників застрелили на подвір'я школи. Потім злочинці зайшли в приміщення і попрямували до класу іноземних мов. Вони намагалися прорватися всередину, однак школяри разом з учителем зачинилися на ключ. Убивці наклали на себе руки просто в коридорі поблизу класу. Палата громад парламенту Великої Британії проголосувала проти виходу країни з ЄС без угоди з Брюсселем. Прем'єр-міністр Тереза Мей рішення парламентарів засудила і попередила їх, що відтермінує Брекзит, якщо ті не схвалять раніше запропоновану урядом угоду. На США насувається бомбовий циклон. Ураган вже налетів на Колорадо і Техас. Через хуртовину та потужні пориви вітру тисячі людей залишилися без світла. У регіонах закрили школи та урядові установи. Також скасували сотні рейсів з аеропорту в Денвері. Очікується, що згодом шторм охопить райони Скелястих гір та ледь не весь середній захід. Зоопарк у чеському місті Дечен вітає нового улюбленця – маленького альбіноса Валабі. Маля з матір'ю привезли кілька днів тому, але вони вже встигли завоювати симпатії відвідувачів. Торік не стало головної зірки звіринцю – ведмедя-гризлі на ім'я Зигфрід. Працівники сподіваються, що рідкісний білий Валабі стане новим символом зоопарку. Мати цього малюка вагітна. Ми думаємо, що вона носить у своїй сумці ще 2 чи 3 дитинчат. Вони вже ось-ось з'являться на світ.
І наразі у мене все. Наступна наша зустріч буде о 8:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.